Уперше від початку повномасштабного вторгнення дрони атакували Дагестан. Це понад 1000 кілометрів від українського кордону. А на Білгородську область російські вояки знову впустили бомби. Скільки снарядів пало на їхні власні землі? Про це говоримо у випуску на каналі «Сейчас». Підпишіться і почнімо. У середу 6 листопада дрони вперше від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну атакували Республіку Дагестан. Зранку очевидці чули гул моторів. Пізніше почали роздаватися вибухи і звуки, схожі на постріли. Через інцидент тимчасово призупинив роботу аеропорт Махачкали. Особливо все це гучне явище потривожило жителів міста Каспійськ. Від цього населеного пункту до українського кордону понад 1000 кілометрів. Однак безпілотник зміг не просто подолати цю відстань, а й влучити у ціль. Мішенню, як виявилося, був місцевий порт. У мережі публікують момент нібито того самого удару. Подивимось. Хоча перед цим глава Дагестану Мєліков підтвердив знищення безпілотника над містом. Він повідомив, що наразі з'ясовуються обставини події. Працює оперативний штаб, і він постійно контактує із відповідними органами. А також запевнив, що всі рішення будуть ухвалені вчасно для гарантування безпеки мешканців республіки. За даними джерел ЗМІ у розвідці, до шороху перечетні дрони камікадзе «Гур». Їм вдалося атакувати ворожі ракетні кораблі «Татарстан» і «Дагестан», а також малі ракетні судна проєкту 21-631. В епіцентрі удару розташований головний пункт базування Каспійської флотилії, а чисельність ворожого гарнізону сягає близько 1500 осіб. І ще один безпілотник нібито знищили росіяни в Орловській області. Всього ж за ніч 6 листопада у Росії збили 3 безпілотники. Крім Орловської, їх буцімто знищили ще й у Курському регіоні. Про таке, власне, пишуть у звітах Міноборони РФ. Не майже гучно було і на Білгородщині. Однак про цей регіон вороже відомство не напише. Адже там чергове внештатне схождення боєприпаса. Терористи випустили на власній території одразу 3 ФАБ-500. Сталося це 2 листопада. Як розповіли джерела проєкту «Астра» в оперативних службах регіону, цього разу одна з авіабомб нібито випадково приземлилася недалеко від хутора Басів у Борисівському районі. Він розташований більш ніж за 35 кілометрів від кордону з Україною. Ще такі бомби знайшли за 0,5 кілометра від хутора Селішко і за кілометр від хутора Заріччя у Шебекінському міському окрузі. У цьому ж ореолі місцеві поскаржилися. Обстріли пошкодили аж 4,5 тисячі будинків і квартир. А самі помешкання досі ніяк не можуть відремонтувати. Звинувачують у всіх нещастях Збройні сили України. Проте ми бачимо, що Росармія добряче навалює росіянам проблеми без іншого. А як ви вважаєте, шановна аудиторія, чи справедливо звинувачувати ЗСУ у ситуації із руйнуваннями, коли російська армія продовжує завдавати ударів по своїх же містах? Пишіть в коментарях, залишайте вподобайки і підписуйтесь на канал «Сейчас». Приліт стався просто у висотку. Ресурси країни-агресорки заявили про атаку на Білгород. Повідомляють про постраждалого та звинувачують ЗСУ. Однак, чи все, що говорять росіяни, правда? Військові вказують на те, що в інциденті замішана недолуга ППО противника. Які докази? Про це у випуску за мить. Та спершу підпишіться, і ми починаємо. Російські телеграм-канали заявляють, мовляв, у вівторок, 5 листопада, у Білгороді дрон Збройних сил України атакував багатоквартирний будинок. Із даних свідків, безпілотник врізався прямісінько у житлову споруду. Ворожі блогери розносять кадри нібито цього влучання. Давайте подивимось і ми. Після гучного вибуху все навколо почало диміти, кажуть очевидці. Я знаходився в цьому домі, виходить, по Каштановій вулиці. Слышу звук мотора. І хлопок і все.
Громко вообще? Да, было громко. Я сюда приезжал, смотрю уже костер. Мужики тушат, газ выключают. Молодцы, что выключили газ. Мы по квартире пробежались, мы соседи подъездом были людей. Вот. Ну и получается, сам на пятый этаж было уже не зайти. Там был очень большой огонь. Но приехал пожар, пожарники приехали и все работает. Не обійшлося без пожеж. В домі спалахнуло 3 квартири. На місце одразу ж прибули вогнеборці. Довелося працювати на висоті. Внаслідок атаки нібито постраждав один мирний житель. Йому діагностували мінно-вибухову травму та осколкове поранення ноги, каже тамтешня влада. Нині, як пишуть місцеві медіа, вогнища займання ліквідовані. За інформацією служб, внаслідок атаки у 3 будинках пошкоджено фасади та скління у 10 квартирах. Також уламками посічено 7 автомобілів. Але чи було це влучання дрона? Судячи з коментаря бійця ЗСУ, який веде телеграм-канал «Мармулетік», це точно не приліт. Він пояснює, що на сусідніх будинках усі вікна цілі, а якби приліт, була б детонація і все довкола би повилітало. Далі зацитую його допис. Ну, бидло схаве. Головне звинуватити Україну в домі – точно результат збиття, а уламки потрапили в будинок. Нагадаю, що вже не раз ми ставали свідками, як російська протиповітряна оборона нібито збивала цілі, але уламки і уламками руйнувала житлові будинки, приватні ділянки та інфраструктурні об'єкти. Як, наприклад, цей магазин у Шебекіному Білгородської області. У продавчині при цьому просто пропав дар мови. Лен, у мене слов нету вообще. Я не змогла зайти відкрити дверь. Ужас, блять. Чи можна довіряти версії російських ЗМІ про атаку на Білгород? Пишіть свої коментарі і залишайте вподобайки.